Подружжя Томиловичів не можуть натішитися своєю крихіткою. Дівчинка народилася сьогодні о 1:30 ночі. Кажуть, немовля дуже очікуване. Вона у нас така вже довгождана така. Ну, тому що ми, ну, у нас вже трохи перерив великий із старшою, і ми трохи, ну, доклали великих зусиль, щоб вона ото була в нас. Та й вже нарешті є. Як плануєте назвати? Думаємо ще. Да. Ну, ще думаємо. Цей вибір більш дамо доці старшій. Від крихітки не відходить і бабуся. Доглядає за дівчинкою та допомагає молодій матусі. Я так дуже чекала свою внученьку. Третя вона в мене, дівчинка. Ми їхали дуже далеко. 3 години їхали. Ну, народини в Спілі. Але ж якраз приїхали, вже дитинка наша була народжена, одягнута. І ждала бабусю з татом. У новорічну ніч у перинатальному центрі народилося 2 діток – дівчинка та хлопчик. Почуваються усі добре, пологи пройшли без ускладнень, кажуть лікарі. Другий хлопчик народився шляхом кесарського розтину, тому мама знаходиться в реанімації, але в задовільному стані відповідно до її відповідного стану. Зазвичай завжди народжуються 1 січня дітки, але ну, кожного року індивідуально буває більше, буває менше. Це ж фізіологічний процес, коли їм захочеться народитися на цей світ. А це уже маленька Софійка. Дівчинка теж народилася 1 січня о 6:47 у міському пологовому будинку. Важить дівчинка трохи більше 3 кілограм, а ріст 50 сантиметрів. Це у мами перша доня. Відсвяткували Новий рік, ще салюти встигли повпускати на дворі. І десь в 4 часа ночі вирішили поїхати, появлятися на світ. З чоловіком жартували, що під подушку буде. Але родилася на Новий рік під йолочку нам, доця. У новорічну ніч у пологовому будинку народилося 4 немовлят – 1 хлопчик і 3 дівчаток. Перша народилася дівчинка вагою 3,090 довжиною 50 сантиметрів. Вона народилася в 6:47. Другий пологий в нас народився хлопчик масою 3 кілограми довжиною 50 сантиметрів. В 7:18. І треті пологі були оперативні, двійня, шляхом операції кесарського розтину. У нас народилися 2 дівчинки. Перша дівчинка масою 2,260, друга дівчинка вагою 2,070. Всього 1 січня у Рівному народилося 14 діток. У народі кажуть, якщо першою з'явилася на світ дівчинка, закінчиться війна. На що усі сподіваються. Любов Данча, Володимир Захаров, новини Рівного.